Господи Боже, споглянь з висоти небесної на цих людей, Олег, Ірину. Сьогодні вони по цей дім прийшли. Прийшли, щоб звідси взяти тої живої благодатної води, Духа Святого і піти у своє життя. Better to let the song sing the chorus. Symphony of revenge. There's no stopping, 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 stopping. Just to find the end.